Четверо тернополян – вихованці спортивного клубу імені Богдана Сібайла «Галтепс» здобули золоті та бронзові нагороди на дебютному чемпіонаті України з пляжної боротьби. Це новий вид спорту, який поєднує основи вільної греко-римської боротьби, а також дзюдо, самбо і сумо. Ми випробували цього літа новий вид спорту. Це пляжна боротьба, вона введена цього року в Асоціацію світової боротьби UVV. І рахується вже під егідою проводилася United World Wrestling. В Україні був проведений відкритий чемпіонат України. Проходив він у Виноградово в Закарпатській області на базі гарного розважального готельного комплексу «Чорна гора» під Чорною горою, власне, відомою. От. Ми їздили, тернополян було четверо на цих змаганнях, і четверо стали чемпіонами і призерами. Мартин Мерва уже 8 років займається вільною боротьбою. Каже, на цих змаганнях, де зібралися представники різних класів боротьби, тактика вільного стилю мала переваги. Я боровся в своєму стилі, в вільному. Там переважно були борці греко-римського стилю і самбісти. З ними, якщо боротись повільні, то їх можна виграти. Якщо боротись по класичній там або по самбо, то не піде. Звісно, враження у чемпіона позитивні, але, зізнається, виступати на піску більш травматично. Попередньо тренувався тільки на татамі. На піску було незвично, трошки травматично. Травматично боротись на піску, але більш-менш можна таке робити в Тернополі і пробувати чемпіонат такого рівня. Відкритий чемпіонат України з пляжної боротьби – це експериментальні змагання з метою популяризації різноборств. Враховуючи кількість учасників, а їх майже 100, зокрема, виступали спортсмени з Німеччини, Білорусі та Угорщини, цей вид спорту приживеться. Чим це є цікаво, що зустрілися представники різних стилів боротьби в одному виді спорту. Тобто дуже багато було представників греко-римської боротьби, тому що Закарпаття є традиційно в нас, має сильну школу греко-римської боротьби, практично там тільки одна школа є вільної боротьби. Ось ми приїхали, вільна боротьба. Тобто, в принципі, декілька було шкіл вільної боротьби, все решта була греко-римська боротьба, там декілька учасників дзюдоїстів, і, можливо, самбо, сумо по пару чоловік. Оскільки місце проведення наступного чемпіонату ще не затверджене, ймовірно, випробування відбудуться і у Тернополі.